апостолову подолившуюся, богоносного отця нашого Алексія, православ'я возлюбившого, і народ свой поистині віри возвратившого, тим же іменем благодатного вознопієм, радуйся, многомощної світила Русі Карпатської,
очисти нас грішниць, помилуй нас. Боже, очисти нас грішниць. Помилуй нас. Когда руки твои уже приемлемы. Слава святый, единосущный, животворящий, не раздели Троицы, всегда на ней пресно и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смерть и смерть поправ, Иисус, что в гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смерть и смерть поправ, Иисус, что в гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смерть и смерть поправ, Иисус, что в гробе живот даровал. Благослови, душа моя Господа, Господи Боже мой, возвеличился еси сего, воисповедание велипота великся еси, одеся святом кори свою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспроді своя, полагає облаки на восхождение своє, ходять на крил вітреню, творяй, ангели своє духи, і своє пламень огнений, основає землю на твердія, не преклониться во вік віка. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині пресно й во віки віков. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире спасения душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединение всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святім храмі всеми с вірою, благовенні страху ворходящий вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко Господині Отці нашим блаженніший митрополиті Онуфрії, Господині нашим високопреосвященчий митрополиті Феодорі, чеснім пресвітерстві, во Христі діяконстві, о всем причте людях, Господу помолимся. Господи, помилуй. О Бог, хранимо страні наші властих і воїнстві, я Господу помолимся. Господи, помилуй. О граді всім всякому граді страні вірі живучих, в них Господу помолимся. Господи, О помилуй. благорастворенні воздухові зубілі продовжених і временних мирних, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и о спасении их, Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитеся нам от всякие скорби, невой нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот на Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сына и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Амінь. Блажен мужина нечестивий, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Якове Господь будь праведним, нечестивих погибне, Аллилуйя.
єси надіючийся най. Алілуя, алілуя, алілуя. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мой. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, спасение найдете благословение Твое. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки миром, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодиву Марию, со всеми святыми помянувшие сами себя и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоей державы, Твоей царства и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, возвах Тебе, услыши меня, услыши, Господи, да и справиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши меня, Господи, і зведи із темниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму, дверем заключеним, учеником собраним, шел єси не забув всесильний Ісусе Боже наш, і став посеред їх мир дав, ісполнилися Святого Духа, ждати же повеліл єси, і никако же разлучатися от Єрусалима, донде же облакуться еже с висоти силою, тим же вопієм ти, просвіщення і воскресення, мире наш, слава Тебі. Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мне. Дверем заключенным учеником собранным шел еси внезапу, всесильный Иисусе Боже наш, и стал посреди их мир дал, исполнил еси Святого Духа, ждати же повелел еси, никако же разлучатися от Єрусалима, донде же облекуться еже с висоти силою, тим же вопієм ти, просвіщення, воскресення, мир наш, слава Тобі. И злобина возвах Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Под них осьмих восстания Твоего, Господи, явился и се учеником Твоим на месте, и где же бяку собрани, и возгласив им мир вам, неверующему ученику. Руці показалось и пречистое ребро, он же вірував, вопіяши Тебе, Господь мой, Бог мой, слава Тебе. Да буде душі Твої внемлющі глас умолення моєго. Под них осмих восстання Твоего, Господи, явился еси учеником Твоим на месте, где же бяху собраны, и возгласив им мир вам, неверующему ученику. Руці показал еси и пречистое ребро, он же веровал, вопияше Тебе, Господи мой, Бог мой, слава Тебе. А ще беззаконня нас ріши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищення єсть. Фома глаголами і близьмись небесними, як давши леси Христе заключенним дверям, тим же і не вірувавши реченним йому, от невір'я в віру і звіствує.
не сподобил же єси блаже показати йому пречистое ребро Твоє, і руку, і ногу язви. Он же осязав і віддяв, і сповіда Тебе бити Бога ненага, і чоловіка непроста, і вопіяше, Господь мій, Бог мій, слава Тобі. Імене ради Твоєго потерпихтя, Господи, потерпе душа моя, в слово Твоє упова душа моя на Господа. Помагла Ола мій близнець, небесний мій дав шел єси Христе заключенним дверем, тим же і не віруваше, реченним йому, от неверия веру извествуя, не сподобил же єси блаже показати йому пречистое ребро Твоє, і руку і ногу язви. Он же осязав і видів, і сповіда Тобі бити Бога ненага, і чоловіка непросте, і вопіяше, Господь мой, Бог мой, слава Тобі. От стражі утреннє до ночі, от стражі утреннє, да уповает Израиль на Господа. Учеником сумнящимся восьмий день Христа спас, іді же б'яку собрані, і мир дав Фомі возопи, прийди, апостоли, осяжи длані, в них же гвоздя вонзоша, о доброї невір'я Фомино, вірних серця в познання приведе, і со страхом возопи, Господь мій, Бог мой, слава Тобі. Яко Господа мило зі мною не ізбавлення, то ізбавить Ізраїля от всіх беззаконій Його. Учеником сумнящимся восьмий день предста спас, іді же бяху собраний, і мир дав Фомі возопі, прийди, апостоли, осажи длані, в же гвоздія войзоша, от доброї невір'я Фоміно, вірних серця, познанні приведе, і со страхом возопи, Господь мой, Бог мой, слава Тобі. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди. По восстанні Твоїм, Господи, з собранним учеником Твоїм і дверем заключенним посреди стал єси. Мир подає їм, вірував же і Фома, зрінням руку і реб Твоїх. Господа і Бога Тя ісповіда, спасаючи, уповаючи на Тя чоловіколюбче. Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня, пребуває вовік. Дверем заключенним представ Ісус учеником, безстраший їм мир, даяше, та же глаголет Фомі, хоч то мені не віруєш, яко воскресох із мертвих, принеси сему руку Твою, і вложи в ребра моя, і вищ Тебі, во невіруючу, сінове коша страсті, і воскресення моє звати з Тобою, Господь мой, Бог мой, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Дверем заключеним пришел єси Христе ко учеником, тогда Фома смотритель не добрітеся з ними, глаголаше, бо не йому віра, ще не увижду, я звадики, увижду ребро туню дуже ізиде кров, вода крещеніє, увижду я звотне, я же із тіле великий струк чоловіческий, увижду, како небе, яко жеду, но плоть і кості, смерть поправи, Фому віривий, Господи, слава Тебі. Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видевши свет вечерний поем Отца, Сына и Святого Духа Бога, достояние сего вся времена, підбити гласи преподобними, Сине Божий, живодадай, тим же віртя слави. Помем і всім премудрость, помем, прокимен глас шестий, Господь,
воцарися в любото обличися, Господь воцарися в ліпоту обличися, обличися, Господь, силу і припоясися, Господь воцарися в ліпоту обличися. Ібо утвердив вселенною, я вже не подвижиться, Господь воцарися в ліпоту обличися. Дому твоєму подобається святиня, Господи, в довготу дни, Господь воцарися в ліпоту обличися. Господь воцарися в ліпоту обличися. Рцем сі отця, душі отцього помишлення нашого рцема. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Божий, Отець наших, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся, Господині Отце нашим, блаженнішим митрополиту Ануфрі, і Господині нашим, високопреосвященнішим митрополиту Феодорі всей, во Христе, братії наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся об охранимой стране нашей, властях и воинстве, и ада, тихое и безмолвное житие поживем, во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженной преснопамятной Создателе святого храма сего и о всех, прежде почивших отцах и братьях, здесь лежащих повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости жизни, мире, здравия, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божиих, братьев и прихожан святого храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и сочестным храме всем труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебя великие, богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивый человеку любец Бог и свят, и славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амінь. Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Благословен єси, Владико, вразуми меня оправданием Твоим. Благословен єси, святий, просвіти меня оправданием Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині пресно і во віки віков. Амінь. Исполним вечернюю молитву нашу Господеві. Господи, помилуй.
Господи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Вечера всего совершенно, свято, мирно и безгрешного Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирного, наставника, хранителя, души телес наших, у Господа просим. Подай, Господи. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших, у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови, у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире покаяние скончать, и у Господа просим. Подай, Господи. Христианские кончины живота нашего, безболезненный, постыдный, мирный, доброго ответа на страшном судище Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу и Преснодиву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благий чоловіку любець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Міра всім. І Духові Твоєму. Глави наша, Господи, преклони. Тебі, Господи. Буде держава царствия Твоего, благословенна и препрославлена Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Амінь. Господи, нестерпимим Твоєго божества блистанієм, дверем пришелеси заключенним сущим, і став посреди учеников, ребро обнажил єси, і я з Твоєю рукою ногу струпи являя, печаль же і скорбь разрушая, яви возгласил єси, им же образом во мне видите, о, друзі, плоті приятіє, не духа ношу єстество, совнящемуся же ученику, повелівали єси осязати трепет норек, і спитався гряди прочі, не сумнися, он же ощущає рукою Твоє сугубоє существо, со страхом вопієш і вірно вірою влеком. Господь мой, Бог мой, слава Тебі. Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое, посвяти мир Твой милостью и щедротами. Возвыси рог христиан православных, и неспосланной милостью Твоя богатая. Молитвы, если пречистая владычица наша Богородица и Преснодиву Марии, силою честного животворящего Христа, предстательства честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, предтечи и крестителя Иоанна, святых славных всех хвальных апостолов, и живо святых Отец наших, и вселенских великих учителей, святителей, Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоустого, и живо святых Отца нашего Николая, архиепископа Великийского чудотворца, святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей славянских, святых равноапостольных великого князя Владимира, великие княгини Ольги, и живо святых Отец наших, святителя Михаила, митрополита Киевского, первосвятителей всея Руси, Петра, Алексея, Ионы, Макария, Филиппа, Евермена и Тихона, митрополитов Филарета, Иннокентия, Макария, святых славных и доправленных мучеников, новомучеников, исповедников русских, Владимира, митрополита Киевского, Вениамина Петроградского, Петра Крутицкого, Илариона, архиепископа Верейского, святых царственных страстотерпец, преподобного мучениц великие княгини Елисаветы, инокини Варвары, преподобный и богоносный Отец наших, преподобных Отец старцев Оптинских, святых праведных Иоанна Кронштадтского, святителя Алексия,
святих блаженних Ксенії, Матрони, святих і праведних Богоотець Якима і Анни, і святителя Евтихія Константинопольського, святого равноапостоля Мефодія, Моравського, преподобного Платона Сирського, мучеников, 120 в Персии пострадавших, мучеников Иеремии, Архилия, мученика Петра, священномученика Иоанна, и же память совершаем преподобного Алексея Карпатурского исповедника, преподобного Иова Угольского, и всех карпатурских святых, и святого апостола Фомы, святителя Спиридона Тримифонского чудотворца, Климента Римского, Федора Александрийского, и всех святых, молим Тя, многомилостивый Господи, услыши нас грешных, молящихся Тебе, помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимся, Господине, и Отце нашим, блаженнейшим митрополите Онуфрии, Господине нашим, высокопреосвященнейшем, митрополите Феодоре, и о всем во Христе братстве нашем, и о всякой душе христианстве, скорбящей же озлобленной милости Божией, помощи требующей, о покровении града сего и живущей в нем, о мире и состоянии всего мира, о благостоянии святых Божьих церквей, о спасении, помощи сочанием и страхом Божьим труждающихся и служащих Отец и братьев наших, о вступшихся во шествии сущих, о исцелении, в немощи в лежащих, о успении, о славе блаженной памяти, о оставлении грехов всех, прежде отшедших Отец и братьев наших, здесь лежащих, и повсюду православных, о избавлении плененных, и о братьях наших во службах сущих, и о всех служащих и служивших во святем храме сем, Арцема. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, уеже сохранитесь граду сему и святому храму сему, и всякому граду и стране от глада, губительства, труса, потопа, огня, меча, нашествия на племенников, междуусобные брани, уеже милостиву, благоветливу, быти благому и человеколюбивому Богу нашему, отвратите всякий гнев недвижимый, избавите ненадлежащую и праведно свое прещения, и помиловать иных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, и оеже, услышать и Господу Богу глаз моления нас грешных и помиловать и нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
не помилуй. Услышали, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, сущих в море далече, и милостив буди, владыку гресех наших, и помилуй ны. Милостивый человеку, любез Бог, и Сын, Тебе славу воссылаем Отцу, и Сыну, и Святому Духу, ныне и пресно, и во веки веков. Амінь. Віра всі. І Духові Твоєму, Благи наша, Господи, преклонім. Тебі, Господи. Владыко, благомилостиве, Господи Иисусе Христе, Боже наш, молитвами Всепречистой Владычицы нашей Богородицы, Преснодивы Марии, силою честного животворящего Христа, предстательства честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, предтечи крестителя Иоанна, святых славных всех хвальных апостолов, святых славных доповедных мучеников, преподобных и богоносных Отец наших, и же во святых Отец наших, вселенских великих учителей, святителей, Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоустого, и же во святых Отца нашего Николая, архиепископа, Мирликийского чудотворца, святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей славянских, святых равноапостольных, великого князя Владимира, великой княгини Ольги, и же во святых Отец наших, святителя Михаила, митрополита Киевского, первосвятителей всея Руси, Петра, Алексея, Ионы, Макария, Филиппа, Ива, Ермогена и Тихона, митрополитов Филарета, Иннокентия, Макария, новомучеников и исповедников русских, Владимира, митрополита Киевского, Вениамина Петроградского, Петра Крутицкого, Илариона, архиепископа Верейского, святых царственных, страстотерпец, преподобного мучениц великих княгини Елисаветы и Никони Варвары, преподобных отец наших, старцев Оптинских, святых праведных Иоанна Кронштадтского, святителя Алексия, святых блаженных Ксении и Матроны, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, и святого апостола Фомы, святителя Евтихия, святого равноапостола Мефодия, архиепископа Моравского, и же память совершаем, святителя Спиридона Тримифунского чудотворца, Феодора, святителя Феодора Александрийского, Климента Римского, преподобного Алексея Карпатуровского исповедника, преподобного Иова Угольского, и всех карпатуровских святых, всех святых Твоих, благоприятно сотвори молитву нашу, даруй нам оставление прегрешений наших, покрий нас кровом крыло Твоей, отжени от нас всякого врага и супостата, умири нашу жизнь, Господи, помилуй нас и мир Твой, и спаси души наша, яко благ и человеколюбец. Амінь. О, преславного чудесе, невір'я віру і звісную роди, рік бо Фома ще не віжду не йому віри, ося завже ребла благословит воплотившагося, того ж де Сина Божия позна, яко пострадавша плотію, проповіда воскрешалого Бога, і возопи світлим гласом. Господь мой, Бог мой, слава Тебі. Похвали Єрусалиме Господа, хвали Бога Твоєго Сіоне. О, преславного чудеса, огню сіно коснувшися, спасеся, вложив бо Фома вогнений ребра руку Ісуса Христа Бога, не опалися ося за нієм, душі во зловірство приложив благовір'є, тепле возопи от глибини душевния, владика Ти єси і Бог мой, із мертвих воскресей, слава Тебі.
яко укріпив вері врат Твоїх і благослови Сина Твоя во Тебі. О, преславна о чудесе, Іоанна персі слова возлеже, Фома жеребра осяза ти сподобися, нову ботунюду страшно богословія глубокое і злече смотреніє. О, вже сподобитися тайно научити нас, представляет бо наказание ясно восстание Его вопия. Господь мой, Бог мой, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Человеко, любче ли безприкладное множество щедро Твоих, яко долго терпил еси, от людей заушаем, от апостола осязаем, и от отметающихся Тебе много испытуем. Како воплотился еси, како распялся еси безгрешным, но вразуменный, яко Фому вопіти Тебі. Господь мой і Бог мой, слава Тебі. Нині отпущаєш і раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму з миром, яко мені стало очі мої, спасення Твоє, єже єсі уготован пред лицем всіх людей, світло откровення язиком, і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше. Святий посвяти, ісцели немощі нашої, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, і на землі. Хліб наш насущний даж нам неси, остави нам доли наші, ми оставляємо должником нашим. І не веди нас свої искушення, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство, сила і слава, Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Запечатану гробу, живот од гроба восіялися, Христе Боже, і дверем заключеним учеником предстал єси, всіх воскресеніє, Дух правий Тебе обновляй нам, по велиці Твоєї милості. Запечатану гробу, живот от гроба восіялися, Христе Боже, і дверем заключеним учеником Предстал єси, всіх воскресеніє, Дух правий Тебе обновляй нам, по велиці Твоєї милості. Запечатану гробу, живот от гроба восіялися, Христе Боже, і дверем заключеним учеником предстал єси, всіх воскресеніє, Дух правий Тебе обновляй нам, по велиці Твоєї милості. Господу помолимся, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, благословивий 5 хлібу і 5000 наситивий, сам благословий хліба сія, пшеницю, вино і єлей, і умножи сє во граді сем,
и во всем мире Твоем, а вкушаючи одних вірних освяти, яко Ти си благословляя и освящая всяческое Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначалитым Отцем Всесвятым благим и животворящим Твоим Духом, ныне пресно и во веки веков. Аминь. Буде ім'я Господнє благословенного нині і до віка. Буде ім'я Господнє благословенного нині і до віка. Буде ім'я Господнє благословенного нині і до віка. Благословлю Господа на всякое время. Вину хвала Його во гостях моїх. Господи, похвалиться душа моя, да услышать кроты и возвеселятся. Возвеличит Господа со мною, и вознесем имя Его в купе. Зыска Господа и услышав я, и от все скорби моих избави меня. Приступи к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся, сей ничего Господь услышай, и от все скорби Его спасет, и отполчится ангел Господний окрест боящихся Его, и избавите, усети и видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает на Него. Бойтеся Господа всі святії Його, яко не стишення боящимся Його, богаті обнищашей взукаша, искаючи же Господа, не лишаться всякого блага. Благословення Господне на вас, то благодати чоловіколюбієм, всегда ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус, гробевший его даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус, во гробе живо даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус, во гробе живот даровал. Слава Вышней Богу на земле мир, человецих благоволение. Слава Вышней Богу на земле мир, человецих благоволение. Слава Вышних Богу и на земле мир, человецих благоволение. Господи, усне моє тверзиши, и уста моя возвестять хвалу Твою. Господи, усне моя тверзиши, и уста моя возвестять хвалу Твою. Господи, что се умно стужающими, мнози восстоит нами, мнози глаголю души моей, не спаси ему, Боже Его. Ты же, Господи, заступник мой, и слава моя, возноси главу, мою гласом моим к Господу возвагивал, слышим я, отвори святые свои, азусну и спал в устах, яко Господь заступит меня, не убойся от тем людей, окресно падающих на меня, воскресни, Господи, спаси меня, Боже мой, яко Ты поразделися, вся враждующими свои зубы грешнику сокрушились, и Господи, спасение на люди Твои, благословение Твое, азусну и спал в устах, яко Господь заступит меня, Господи, да не яростью Твою обличишь, и не гневом Твоим накажешь меня, яко стрелы Твои он зошел мне, и утвердились на мне руку Твою, не из исцеления в плоти моей от лица, гнева Твоего, не из мира в костях моих от лица грех моих, яко беззаконие мое предзадоша главу мою, яко бремя тяжкое Тебя утеша на мне, усмердиша и согниша раны мои от лица безумия моего, пострадал, не слекался до конца весь день святую хождах, яко лядве моей наполнившися поругание, и не из исцеления в плоти моей, возлоблен бег и смирихся до зела река от воздыхания сердца моего, Господи, пред Тобою все желания мои, воздыхания мои от Тебя не утаися, сердце мое смятейся, уста мне сила моя, и свет очи моей, Той не со мною,
Друзі мої, искренні мої, прям не приближся и сташа, и ближние мои отдалече меня сташа, и нуждах усе ищущие душу мою, и ищущие злая мне глаголуху суетное, и льстины весь день поучахуся, аж же яко глух не слышу, яко нем не отверзаю у своих, и бы, яко человек не слыша, и не имея в устных своих увлечения, яко на Тебя, Господи, уповах, Ты услышишь, Господи, Боже мой, яко рек да никогда порад мися врази мои, внегда подвижатися ногам моими, на мне вели речи ваша, яко аз на раны готові, болезнь моя предо мною извину, яко беззаконие моє аз возвещу, и попекуся в гресе моем. Врази же мои животы, укрепишься паче меня, и умножься ненавидящими бесправды, воздающими злая, возблагая, о благах уме за невонях благостыню. Не остави меня, Господи, Боже мой, не уступи от меня, вон мне в помощь мою, Господи, спасение моего. Не остави меня, Господи, Боже мой, не отступи от меня, вон мне в помощь мою, Господи, спасение моего. Боже, Боже мой, Тебе утренню, Боже, да Тебе душа моя, коль множицею, Тебе плоть моя в земле, пусть и непроходнее безвольне, так во святе явихся Тебе, увидите силу Твою и славу Твою, яко лучше милость Твоя, паче живот, усне мои похвалите Тя, так благословлю Тя в животе моем, о имени Твоем воздержу руцы мои, яко тука и маси, да исполнится душа моя уснами радости, восхвалите уста моя, аще поминах Тя на постели моем, на утренней поучахся в Тя, яко былися помощник мой у крови крылу Твоею, возрадуйся, прильпе душа моя по Тебе, мне же пред десница Твоя, Ти же суискаша душу мою в ней преисподней земли, предадятся в руки оружия, части лесом будут, царь же возвеселится у Бозе, похвалится вся, клянися им, яко заградишься уста глаголящая неправедная, на утренних поучахся в Тя, яко былися помощник мой у крови крылу Твоей, возрадуйся, прилипе душа моя по Тебе, мне же пред десница Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Боже, спасение моего, в дни возвахнущий пред Тобою, да пред Тя молитва моя, преклони ухо Твое к молению моему, яко исполнится зол душа моя, и живот мой аду приближься преуменен бых снисходящий уров, бых, яко человек без помощи в мертвых свободь, яко язвы не спящие во гробе, их же не помилился к тому идти, от руки Твоей отреновенной быша, положишь мне в рове преисподней, в темнике сени смертней, на мне утвердишься ярость Твоя, и все волны Твои навелись на мя, удалися знаем их мой от меня, положишь мне мерзость себе предан быки из них, и не исхождав. Очи мои из немости от нищеты возвах Тебе. Господи, весь день возде к Тебе руцы мои. Еда, мертвыми творишь чудеса, или врачи воскресят, исповедься Тебе. Еда, повесь, кто во гробе милость Твою, истину Твою погибели. Еда, познана буду во тьме чудеса Твои, и правда Твоя в земле забвенней, и аз Тебе, Господи, возвах. И утро молитва моя предварит Тя, вскую, Господа, утриешь душу мою, отвращаешь лице Твое от меня, ниже я измазы в труде год юности моя, возонешься, смирихся из него, на мне пройдоша гневе Твои, устрашение Твоя, возмутиша мя, обидоша меня, яко вода весь день, одержаша меня в купе, отдалися от меня, друга искренне знаем моих страстей. Господи Боже, спасение мое во дни возвагивнущие пред Тобою, да вне пред Тя молитва моя, преклони ухо Твое к молению моему. Благослови душа моя Господа, и все внутреннее мое имя святое Его. Благослови душа моя Господа, не забывай всех воздаяний Его, очищающийся беззаконие Твое, исцеляющийся недуги Твоя, избавляющего от исцеления живот Твой, венчающего Тя милостью и щедротами, исполняющего благие желания Твое. Обновится и корля юность Твоя, творяй милостыню, Господи, судьбу всем обидимым. Сказа пути своя Моисею и сыновом Израилем, хотение своя, щедрый и милостив Господь, долотерпелив и много милостив, не до конца прогневается, ниже вовек враждует, не по беззаконию нашим сотворились нам, ниже по грехам нашим воздались нам, яко по высоте небесной от земли, утвердил есть Господь милость свою на боящихся Его, и легаво стоят
Восточце от западу, дали есть от нас беззаконие наше, яко же щедрый Отец Сына, ущедрил Господь боящихся Его. Яко то и познал создание наше, помяну, яко перст здесь мы. Человек, яко трава дни его, яко цвет сильный, так он цветет. Яко дух пройдет в нем и не будет, не познает к тому места своего. Милость же Господня от века и до века на боящихся Его, и правда Его на сынах сынов, хранящих завет Его, и помнящих заповеди отворить ее. Господь на небеси Его, то престол свое царство Его всеми обладает. Благословите Господа все ангелы Его сильные, крепостью творящие слово Его, услышат и глас словес Его. Благословите Господа вся сила Его, слуги Его, творящие волю Его. Благословите Господа вся дела Его на всяком месте владычества Его. Благослови душе моя Господа. На всяком месте владычества Его. Благослови душе моя Господа. Господи, услыши молитву мою, внуши моление моего, истины Твоей, услыши меня в правде Твоей, и не вниди суд с рабом Твоим, яко не вправдится пред Тобою всяк живый, яко полна враг душу мою смирили в землю живот. Мой посадил мне стемный, яко мертвые века, уны во мне дух мой, во мне смятися сердце мое. Помянув дни древние, поучихся во всех делах Твоих, творению руку Твою поучахся, воздек Тебе руцы мои, душа моя, яко земля безводная Тебе, скоро услыши меня, Господи, исчезет дух мой, не отвратились от Твоего от меня, и уподоблюся нисходящего воров. Слышано сотвори меня за утро милость Твоя, яко на Те уповах, скажи мне путь, Господи, вон же пойду, яко к Тебе взяк душу мою. Изми меня от враг моих, Господи, к Тебе прибегок. Научи меня творить волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Дух Твой благий настави меня на землю праву. Имя Твое ради, Господи, живешь, и правдою Твоей изведешь от печали душу мою. И милостью Твоей потребишь враги моя, и погубишь сослужающие души моей, яко аз раб Твой есть. Услыши меня, Господи, в правде Твоей, и не вниди суд с рабом Твоим. Услыши меня, Господи, в правде Твоей, и не вниди суд с рабом Твоим. Дух Твой благий наставлен на землю праву. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире спасение душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостояние святых Божиих церквей и соединение всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святім храмі семи свіри, благовення і страху ходящий вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко Господині Отце нашим блаженнішим митрополитяну при Господині нашим, високопреосвященнішим митрополиті Феодорі, чеснім пресвітерстві, во Христі дияконстві, о всем причте люди, Господу помолимся. Господи, помилуй. О Богохранимой стране нашей, властях и воинстве, я Господу помолимся. Господи, помилуй. О граді сем, всяком граді стране верующих живущих них, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздуха и изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных, и спасение их, Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитеся нам от всякие скорби, гнева, нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себя и друг друга и весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобає Тобі всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу ныне и присно, и во веки веков. Амінь. Бо Господь явися нам, благослови во ім'я Господнє, і сповідайся, Господи, ко благ,
яко вік милость Його. Господи, явися нам, благословен грядей во ім'я Господнє. Пришедшего дошем я именем Господнем противлякся им. Господи, явися нам, благословен грядей во ім'я Юмру нажив буду і повім діла Господнє. Господня. Господи, явися нам, благословен грядей во ім'я Камінь Боже не Господнє. пригоша з'їжджущийся, і будь во главу угла от Господа бисей, єсть дивен в очі всех наших. Господи, явися нам, благословен грядей во ім'я Господнє. Запечатану гробу, живот от гроба восіяли се, Христе Боже, і дверем заключеним, учеником пристали всіх воскресеніє. Дух править і обновляє нам, по велиці Твоєї милості. Запечатану гробу, живот от гроба восіяли се, Христе Боже, і дверем заключеним, учеником пристали єси всіх воскресеніє. Дух править і обновляє нам, по велиці Твоєї милості. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Запечатану гробу, живот от гроба восіяли си, Христе Боже, і дверем заключеним, учеником пристали єси всіх воскресеніє. Дух править і обновляє нам, по велиці Твоєї милості. Паки миром, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе друг друга, весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Твоя держава и Твое царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Амінь. Страха ради іудейська сокровенним учеником і в Сіоні, собраним в шелесі к ним блажі, і сталося посреди їх дверем заключенним, радостостворя, і показалося їм руці пречистих Твоїх греб язви. Глаголя невіруючому ученику принеси руку Твою і спитай, яко сам аз єсть тебе ради пострадавий. Хваліте ім'я Господнє, хваліте раби Господа. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословен Господь от Сіона, живий во Єрусалимі. Алілуя, алілуя, алілуя. І сповідайтеся Господеві, яко благ, яко вік милость Його. Алілуя, алілуя, алілуя. І сповідайтеся Богу небесному, яко вік милость Його. Алілуя, алілуя, алілуя. Величаєм Тя, живодавче Христе, нас ради Отче, і собою
воскресившего. Господь воцарися, в ліпоту облечеся, Господь силу й припоясася, величаєм Тя, живодавче Христе, нас ради вочечего, і собою вся воскресившего, і Богу тверди вселенную, еже не подвижиться, кто возглаголит силу Господней, слышаны сотри хвали Его, да исповедятся Господи в милость Его, и чудеса Его Сыном человеческим, величаєм Тя, живодавче Христе, нас ради вочечего, і собою вся воскресившего. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Величаєм Тя, живодавче Христе, нас ради вочечего, і собою вся воскресившего. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благословися ім'я Твоє, прославиться царство Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Выйдя мои ребра и язвы воздей, помощь той, не верующий моему воскресению, Господь глаголаше, воскрес от гроба, являясь апостолом неизреченно, близнец же, верував вопияше Создателю, Бог мой. От юности моя мнози борют меня страсти, но сам я заступи, и спаси меня, спасе мой, ненавидящие сігона, осрамитесь от Господа, яко трава будете огнем ішогши. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Святим Духом всяка душа живиться, і чистотою возвишається, світліється тройческим єдинством, священно таїні. Вон мем премудрості, вон мем. Пророки милость четвертый. Похвали Иерусалиме Господа, хвали Бога Твоего Сионе. Похвали Єрусалиме Господа, хвали Бога Твоєго, Сігоне. Хвали Бога Твоєго, Сігоне. Яко укрепи, вери, врат Твоих, благослови Сына Хвали Твоего Єрусалиме Тебе. Господа, хвали Бога Твоєго, Сігоне. Хвали Бога Твоєго, Сігоне. Похвали Иерусалиме Господа. Хвали Бога Твоєго, Сіоне. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко святий си Боже, наш во святих почиваєш, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. І всякое дихання да хвалить Господа. Всякое дихання да хвалить Господа.
хвалите Его в утверждении силы Его. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание Да хвалить Господа. не сподобитеся нам, слышанию святого Евангелия Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услышим святого Евангелия. Мир весиме и Духові Твоєму. От Матфея Святого Євангелія чтеніє. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Вон меме, во время оно 11 учениці і дошов в Галилею гору, куди їм повелів Ісус, і увидівши, поклонившися йому, він же сумнішися, і приступили Ісус речей глаголя, дадеся ми всяка власть на небесі і на землі, шедше научити всі язики, крестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, учащи їх блюсти вся, єліка заповідах вам, і се аси з вами во вся дні, до скончання віка. Амінь. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Воскресение Христово видевши, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, Христу Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славы. Ты боеси Бог наш, разве Тебе ино не знаем, имя Твое именуем, придите все верные, поклонимся святому Христову воскресению, всего приди крестом радость всему миру, всегда благословлящие Господа, поем воскресение Его, распятие Его претерпил, смертью смерть разрушив. Воскресение Христово видевши, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славы. Ты боеси Бог наш, разве Тебе ино не знаем, имя Твое именуем, придите все верные, поклонимся святому Христову воскресению, всему приди крестом радость всему миру, всегда благословлящий Господа, поем воскресение Его, распятие Его претерпил, смертью смерть разрушив. Воскресение Христово видевши, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славы. Ты боеси Бог наш, разве Тебе иного не знаем, имя Твое именуем, придите все верные, поклонимся святому Христову воскресению, всему приди крестом радость всему миру, всегда благословляющий Господа, поем воскресение Его,
расп'яття Бог претерпів, смертію смерть розрушив. Помилуй меня, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти беззаконня моє. Найпаче умий мя в беззаконні моє, от гріха мою очисти мя, яко беззаконня моє, а знаю, гріх мой предо мною єсть вину. Тобі єдиному соріших і лукаве пред Тобою сотворив, як вода оправдишися во словестях Твоїх, і повідавши не да судити Ти. Все бо беззаконні зачат єсть, і во грісіх родимя мати моя. Все бо істину возлюбилася, безвісна і тайна премудрості Твоя явил мя єси. Окропиши мя і сопом, і очишуся, омиєш мя, і паче сні обелюся. Слуху моєму дасе радості веселіє, возрадуються кості смиренні. Отрати лице Твоє від гріх моїх, ся беззаконня моє очисти. Серце чисто созижди в мені, Боже, і дух прав обнови в утробі моєї. Не отвержи мене от лиця Твоєго, і Духа Твоє свята, оно тобі от мене. Воздаш ми радость спасення Твоєго, Духом владичним утверди мя. Научу беззаконня путем Твоїм, і нечестиві Тобі обратяться. І збав мя от кровей Боже, Боже, спасення моєго возразується, язик мой правді Твоїй. Господи, усні ми отверзиш, і уста моє возвістя хвалу Твою. Яко аще би восхотілося жертва, дал бих убо всесложення не благоволиши. Жертва Богу, дух сокрушен, серце сокрушенно і смиренно Бог, не уничижит. Ублажи, Господи, благоволенням Твоїм Сіона, і да созиждуться стіни Єрусалимські, тогда благоволиши жертву правди возношенні, і созажигаємоя, тогда возложат на алтар Твої телці. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, молитвами апостолов милостивого, множество согрішені наші, і нині присно і во віки вікова. Молитвами Богородиці, милостивого чисті, множество согрішені наші. Помилуй меня, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедротою, очисти беззаконніє моє. Воскрес Ісус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вічний і велію милость. Милостью щедротами человеку любим, единородного Сына Твоего, с Ним же благословен еси, со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Прийшла до нас особлива неділя, неділя Антипасхи, або повторення Пасхи. Саме в цю неділю являється Господь дверем затворенним, і тому одному з апостолів, котрий не довірився свідетельствам о Воскресенні, сам затребував, як будто би прямо перед небом, доки не ввижу, доки не пощупаю, доки не зроблю лабораторні дослідження, доти не повірю. Хто би сказав, що апостол Фома невіруючий? Ні. Якщо був би невіруючий, казав би, Христос не воскрес, і ми свободні, йдемо гуляти. Но він віруючий. Но факт воскресения, величие воскресения, такое великое, такое славне, до котрого ми привикли. Ми привикли до сонячного світла. Нас не цікавить, які там взриви на сонцю, які там спишки на сонцю. Нам все одно, то в нас гріє, або ми донині люди, до сих пір наука не познала природу електричества. Так, мало хто знає, не зрозуміло, що там відбувається, коли ми направляємо електрику з одної точки в другу. Куди йде електрика? Внутрі, ззовні. Передвигається полем,
магнітним або другим, ніхто не знає. Но електричество йде, ми ним користуємося. Ну точно так ми, православні, привикли до Воскресення Христового, і нам мало дивно, ну що ти, Фомо, такий слабак? Так ми вже віруючи, от треба представити ті времена. В принципі, Господь не випадково його притримав. Для чого? Щоб також і спитати людей других віру. Сам Фома і спитав рани Ісусові, і воскликнув: Господь мій і Бог мій. Йому, як сьогодні кажуть, недостаюче звіно далося в руки. Так Господь робить. Господь ніколи не лишає людей несвідущими, незнаючими. І апостола Павла постійно звучить слово: «Братія, не хочу вас оставити в незнанні». Бог ніколи нікого з православних не лишить без знання. Бог дарує кожному. Ситуація друга. Коли чоловік получає знання, ну це знання таке, що воно приймається вірою. І от тут то вопрос зразу для многих людей. Для православних віра – дихання наше. Ми вірою движемося, существуємо. А для людей нецерковних, слабовіруючих або невіруючих віра – це тяженькое і коли не поднятное. Хоча, повторимося, від користується електрикою, не розуміє природу електричества, але вірить, що якісь там електрони переміщаються по замкнутій цепі. Вірить, але ведь не щупав, а вірить. Так і всі, або більшість відкриті учених. Учений відкрив сперва атом, так казав, от, то та частичка сама маленька, котра вже неділима, атом, неділима, все. От мір з атомів. Но прийшов час, коли увиділи, що атом ще складується з таких маленьких частей, а ще в ядро всередині якісь там шарики літають по орбітам, мають свою енергію, потягнуй того електрона із орбіти, виділиться огромна енергія. Що за творення Божє таке інтересне? Но ведь щось тут і шарики хтось пробував, ні. Но ми віримо, що так устраюється внутрішнє строєння атома. А потім ще відкрили менші частички, і в результаті ми довіряємо вченим. Но ми довіряємо і тим, котрі виділи воскресшого Господа і лишили самі доказательства. А тому і ми у Господа так устроєні, що по апостолу Павлу не видінням, а вірою движемося. Мало того, віра в Бога, вона якби апогей нашого состояння, но ведь упростив жизни. Най докаже жона чоловіка, що її чоловік любить. В чому? Якими доказами? Да не є ніяких доказів, крім одного. Полюбити, повірити, і любов зливається на тебе. Не вірить жона чоловікові і не почувствує любві. Катастрофа в тому, що віра – проводник, віра – некий канал, поток, через котрий передвигається велика благодатна енергія. І так, якщо в житті так важливо бути віруючим, у простих речах довіряємо кому? Братові, сестрі, колегові, друзям, науці довіряємо. Ведь коли читають люди газети або слухають передачі, на чому основано їх восприяття? На довір'ї. І в результаті чоловік лише за то познає нову інформацію, що довіряє каналові. Но тут той і зашився у інформацію сатана, котрий використовує средства інформації
подкинути ложну інформацію. В результаті маса людей церковних навіть з першого слова чують ложний канал, ложний телевізор, ложне радіо, ложна газета і закривають щолк і не є. А от люди, котрі рахуються невіруючими в Бога, вони як безпомочні, слабі, вірять всьому, котроє іде вне релігії, вне церкви, і в результаті живуть деколи довір'ям до цього сатанінського світа. І зато стають рабами цього світа, пропадають в цьому світі. Лише тоді, коли по просьбі, як і чуємо у нашого апостола Фоми, доки не вижу, не повірю, Господь не каже, як по-нашому, ніколи бись не вірував. Так не каже Бог. Бог нас любить, Бог прийде, якщо не сьогодні, завтра, якщо не через одного друга, то через другого знайомого. Но тобі Бог донесе інформацію. Господи, благослови наших людей, котрі прийняли вістку о Воскресенні і держаться нині канонічної церкви. Поможи нам, щоб віра во Христа, воскресшого із мертвих, була рушійною великою силою нашою, котра поклала нас на ноги, і ми движемося в путі напряму Царства Божие. Поможи нам, щоб ніколи з цього путя не зайшли, а помнили, що апостол Фома був віруючий, але йому так не хватало щось маленького. І тоді він просив Господа, і Бог явився йому через тиждень. І тоді сказав йому: Фомо, ти назвав мене Господом і радуєшся Воскресенню. Ти повірував, тому що увидів. Но тепер уже твоя віра не потребується. Тепер, коли ти увидів, уже віра не діє. Но блаженні ті, котрі не виділи, а вірують. Господи, ми ті самі люди, православні Української православної церкви, де пресвятий блаженніший митрополит Онуфрій, є ми ті діти, котрі не виділи, а вірують, но виділи духовними очами. І от сьогодні на утренні також, після Пасхи, 3 рази заспівали Воскресення Христово видівши. Тому поступає так. Ми тут діти Воскресення, діти Пасхи, носителі пасхальної радості, а у вічності віруємо, що будемо з тою радостю колись по милості Божої нагороджені містом у Царстві Божиєм. Амінь. Христос воскресе, воістину воскресе. Поем всі люди, от горькие работы фараони Ізраїля ізменшему, і в глибині морській ногами немокрими наставшему, пісь побітною, яко прославися. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, днесь весна душам за не Христос от гроба, якоже сонце восіяв тридневний, мрачною бурю одгнав гріха нашого, того Господім, яко прославися. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, цариця времен світоносному дню, дней же царю, явственніший ронуся, красит избраний, люди церковний, непрестанно поя, воскресшого Христа. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, врата смерті, Христе, ніже гробної печаті, ніже ключі зверей Тобі противишася, но воскрес предсталися другом Твоїм владиком мир дарує, всяк ум преимощ. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Воскресення, день просвітимся, люди, Пасха, Господня Пасха, о смерті Бог, о жизні, і от землі к небесі. Христос, бо нас приведе, побідною поющея. Утверди мене, Христа, на недвижимом камені заповідей Твоїх, і просвіти мене світом лица Твоєго, нісь бо свят паче Тебе, чоловіко любче. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Ной,
новое в место ветхих, место же тленных, нетленное крестом Твоим, Христе, соверши в нас в обновлении жизни жительствовать достойно, повелил еси. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Бо гроб заключено писаною плотію Твоєю, неописаний Христе воскрес єси, дверем же заключеним пристал єси Твоїм учеником всесильне. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Язви Твоя, Христе, яко живолою претерпів єси, за нас учеником Твоїм сохранив, свидетельство показалося Твоєго славного воскресення. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте пиво пієм новоє, не от камені, не плодне чудо діє моє, но не тління істочник із гроба, одождивша Христа, в нем же утверждаємся. Паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Ступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію со всіми святими поминувши, самі себе і до другого живот на рісту Богу предадим. Тебі, Господи. Висі Бог, на Тобі славу посилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу нині і присно, і во віки віков. Амінь. Яко посреди учеников Твоїх пришелеці спаси мир дая їм, прийди і к нам і спаси нас. Велія тайна Твоєго, Христе, смотрення, сію возвише провидя, Богозрительно вакуум, мішел єси вопіяше Тебі, во спасення людях Твоїх чоловіко любче. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, желчі убовкуси древнє вкушення ісціляє, нині же сотом меда просвящення подая Христос правоцу і своє сладкое причастіє. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, радуєшися, іспитаєм тим же чоловіколюбче, на сіє повеліваєш і Фомі простирає невіруючу, ребра мирові увіряє Твоє, Христе, тридневне восстання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, богатство почерп от сокровища некрадомого божественного, благодітелю копієм пробуденного Твоєго ребра, премудрості і разума, наповняє мир близнець. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Твой всеблаженний хвалиться язик облизниче, первий бо благочестно проповідує жизнодавця Ісуса, Бога же і Господа, от усіє зані ісполнься благодаті. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. На божественній стражі Бога глаголевий, а вакуум достанець з нами, і покаже світоносна ангела, ясно глаголюща, не спасеніє міра, яко воскресе Христос, яко всесилен. От ночі утреннююще поєм Тя, Христе, Отцу собезначальна, і спаса душ наших, мир мирові подасть чоловіко любче. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Христа в другом скорбящим пас, пришествием всю отъемлет скорбь, и играты возвязает своим воскресением. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Воистину похваляемо, помы страшного начинания, дерзостно бо, ося за ребра божественным огнем блистающая. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Невір'я помінно, вірою родительної нам показав єси, ти бо вся премудрості Твоєю промишляєш, і полізно, Христе, яко чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Утреннюю глубоку, і вмісто міра пість принесем, владице, і Христа узрим правди сонце, всім жизнь восіяюща. Пророка спас єси от кита чоловіколюбче, і мене із глибини при рішенні возведи молюся.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Фоми не оставилися, владико, погружаємо глибиною невір'я, длані простер на іспитання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Спаса наш глаголише, осязавши меня видіти кості плоть носяща, аз не применихся. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Ребра осяза і вірував, познав Фома, неси і в первом ході Твоєм спаси наш. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Слышалеся в преисподня я землі, і сокрушилеся в варії вічния, содержащие связанные Христе, и тридневен, як от Китаї одна, воскрес єси от гроба. Паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себя и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Ты бойся, Царь мира, и спас душ наших, и Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне и пресно, и во веки веков. Амінь. Любопитною десницею жизноподательная Твоя ребра, Фома испыта, Христе Боже, со заключенным, бо дверем, яко шел еси со прочими апостоли, вопияше Тебе, Господи, еси Бог мой. Образу служитиму сікійському согласію, созиваючу люди, от пісні сіонських поючи, отечески отруці Давидови, мучителе вора зориша злочестивоє велініє, і пламень росу приложиша, пісь воспіваючи превозносимий Отцеві нас Боже, благословен єси. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Яко первый есть дней, и Господь свяний святоносний, сей вонже радуватися достойно новим і божественним людям з трепетом приносить Твої вік образ, якого сміться совершає будущего, превозносимий Отцеві наш Боже, благословен єси. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Един дерзнувий, неверною же верою, облагодетельствовай нас, Фома, близнец, решит, убо мрачное неведение всех концев, верным неверствием, себе же венец преплетет, яви глаголя, Ты еси Господь, превозносимый Отцеві наш Боже, благословен єси. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Не всує, усумнівався, Фома о восстанні Твоєм, не зложися, но не сумнительно отчашися показати сіє Христе всім язиком, от оно дуже неверієм уверив, всіх научи глаголати, Ти єси Господь превозносимий, Отце і наш Боже, благословен єси. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Страхом мою руку Фома в ребра Твоя живоносна Христе, вложив трепетен ощую, Ти єдинство спасе сугубоє двемя єстествома, Тебі соєдиняємема несліянно, і вірою взиваше глаголя, Ти єси Господь превозносимий Отцеві наш Боже, благословен єси. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. От руки в печі збавив, і був чоловік, страшний яко смертен, і страстію смертною, в нетління облачить благоліпіє, єдин благословен, Отце Бог і препрославлен. Пламені он не горящие пищі сохранча одіти, і возраці ангела снишечого коним. Пойте Господа і превозносіте Його вовіки. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, вожделевий Твоє радосне видіння, прежде не вірувавши Фома. Сподобся же того Бога і Господа Тя нарицаше, владико, Його же превозносим во вся віки. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
претерпівшого Фомино невір'я, показавшого ребра і того длані, осязанна бивша, пойте Господа, і провозносіте його во вся віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Твоє неудобне сокровище, утаєнне нам отверзе Фома, благословив бо язиком богоносним, пойте Господа, глаголаше, і превозносіте його во вся віки. Благословим Отця і Сина, і Святого Духа Господа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Хвалим, благословим, поклоняємося Господові, поючи і превозносящий його во вся віки. Сей наречений святий день, єдин в субот, царі Господь, праздников праздник, і торжество єсть торжеств, вон же благословим Христа во віки. Тебе світлою свічу і Матерь Божию, пречудною славою, вишею всіх тварей, пісьмі величає. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Твой світлий день і пресвітлий Христе, сей світлою благодать, вон же красний добротою, учеником Твоїм предстал єси, песни величаю, Тебе бренною дланью осязаем моє в ребра, и не упалившись его дневно вещественного божественного существа, песнях величаем. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Тя, яко Бога из гроба воскресши Христа, и не очима видевши на сердечною любов'ю верувавши, пісні величаєм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі восія, ликуй нині і веселися, Сіоне, ти є же чистая, красуйся, Богородице, о восстанні Рождества Твоєго. Паки миром, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу и Преснодиву Марию, со всеми святыми помянувшие сами себе друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Хотя хвалится сила небесная, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Амінь. Свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Пред Господь всеми Бог людьми наш. Бог наш. Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш. Моїх худов рукою Твоєю спитав і язви, не віруємо, помогу, я злену Тебе радий, соученики єдиномудство і живущого проповідуй Бога. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Днесь весна благоухайде, новая тварь ликует, днесь взимаються ключі дверей, і невір'я Фоми друга вопіюща, Господь і Бог мой. Всякое дыхание да хвалит Господа, хвалите Господа с небес, хвалите Его й во вишніх, Тебі подобає піснь Богу. Хвалите Його всі ангели Його, хвалите Його вся сили Його, Тебі подобає піснь Богу. Хвалите Його на силах Його, хвалите Його по множеству величестви я Його. Поєже із гроба Твоїм страшном, жизнодавче восстаніє я
якоже печатей не розрушили сих твоїх гробних. Тако заключеним дверем шелесик преславним апостолом Твоїм, радосто творя їх, і правий дух подая їм за безмірною Твою милость. Хваліти його гласі трубнім, хваліти об псалтирі гуслях. Вижи із гроба Твоєму, страшном жизнодавче, восстані, якоже печати не розрушили си Христе гробних, тако заключеним дверем шел єси, преславним апостолом Твоїм, радосто створя їх, і правий Твой дух подая їм за безмірною Твою милость. Хваліти його в тімпані лиці, хваліти його в струнах і органі. Помає же і близнець небе пришели, як да ти учеником явився єси, Господи. Тим же не вірова Твоєму воскресенню, видівшим Тя вопіяше, а ще не вложу перства в ребро Його і гвоздей язви, не вірую, як восстал єсть. Хваліте його в кимвалік доброгласних, хваліте його в кимвалік восклицання, всякое дихання, да хвалить Господа. Якоже хочеш і осяжи Христос, помій вопіяше, вложи руку і познай м'я й кості, і муща, і земное тіло, і не буде невірен, равно же ними увірися. Он же возопі Бог мой, і Господь Ти єси, слава восстанню Твоєму. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, под них осьмих восстання Твоє, Ісусе, Царю, єдинородний Слове очі, явився єси учеником Твоїм, заключенним дверем мир Твой подая, і невіруючому ученику знамення показалося, прийди, осяжи руці і нозі, і нетлінна моя ребра, он же вірував вопіяше Тобі, Господь мій, Бог мій, слава Тобі. І нині є пресно, і во віки віков. Амінь. Преблагословена єси, Богородице, Діво, воплощвися бої з Тебе, а клінися Адам возглася, клятва потребися, Єва свободися, смертю мертвися і ми ожихом, тім воспіваючи вопієм, благословен Христос, Бог благоволивий, тако слава Тебі. Слава Тобі, показавши мене світ. Слава Вовишній Богу і на землі мир, чоловіце благоволення, хвалим Тя, благословим Тя, кланяєм Тися, славословим Тя, благодарим Тя, великий, а ради слави Твоєї, Господи, Царю Небесний, Боже Отче, Вседержителю, Господи, Сине єдинородний, Ісусе Христе і святий душе, Господи Боже, Амче Божий Сине Отеч, земля і гріх мира помилуй нас, земля і гріхи мира прийми молитву нашу, сідяй одесною Отця помилуй нас, яко Ти єси єдин, святий єси єдин, Господь Ісус Христос, во славу Бога Отця, амінь. На всяк день благословлю Тя і восхвалю ім'я Твоє во віки, во вік віка. Сподоби, Господи, в день цей, без гріха сохранитися нам, благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвалено, і прославлено ім'я Твоє во віки, амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, як уже у Бога комнатя, благословен єси, Господи, научи мене оправданням Твоїм, благословен єси, Господи, научи мене оправданням Твоїм, благословен єси, Господи, научи мене оправданням Твоїм, Господи, прибіжище был єси нам, город і род, азрі, Господи, помилуй мене, і зціли душу
навчи м'я творити волю Твою, яко Ти єси, Бог мой, яко у Тебе істочник живота во світі Твоєму зриси. Пробави милость Твою, ведущим Тя. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Запечатану гробу, живо до гроба восіялися, Христе Боже, і дверем заключеним, учеником присталися всіх воскресеніє. Дух править ім'я обновляє нам, по велиці Твоєї милості. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, Господи, Отце нашим, блаженнейшем митрополите Онуфрии, Господи нашим, высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, и о всей во Христе братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся об охранимой стране нашей, властях и воинстве я, да тихо и безмолвно житие поживем, во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и преснопамятных Создателей святого храма сего, и о всех прежепочивших отцах и братьях, здесь лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божиих, братьев святого храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святе месячистом храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебя великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милость человека любит Бог, если Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исполним утреннюю молитву нашу, Господи. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Днем всего совершенно, свято, мирно, безгрешно, у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирно, верно, наставника, хранителя души телес наших, у Господа просим. Подай, Господи. Прощение и оставление грехов при решении наших, у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим, и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Проче время живота нашего в мире покаяние скончати, у Господа просим. Подай, Господи. Христианские кончины живота нашего безболезненно, непостыдно, мирны, и добро ответа на страшном судище Христове просим. Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, Яко Бог милости, щедроты, человеколюбие, и Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. амінь. Всем. І Духові Твоєму, Слава нашого Господи, преклонимо. Тебе, Господи, Твоє боєся же миловати спасатель Боже наш, Тобі славу висилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. амінь. Премудрость, Високопреосвященнейший владико, благослови. сей благословен Христос Бог наш, всегда нині і присно, і во віки віков. Амінь. Утверди, Боже, святую православную віру православних християн во вік віков. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без исления Богослова, родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, високопреосвященнейший владико, благослови. Воскресе из мертвых Христос и сильный Бог наш, молитвом пречистой Своей Матери, святый славный всехвальных апостол, преподобных и богоносов Отец наших и всей святых, помилуй Ты, спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Христос воскрес! Истину воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправі, сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправі, сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправі, сущим во гробі живот дарував. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадем Христу цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадем самому Христу цареві Богу нашому. Хвала моя внуши, Господи, разумей звание моє, волни ласу моление моего, царю мой, Боже мой, яко к Тебе помолюся, Господи, за утро услыши глас мой, за утро пристану Ти и узреши меня, яко Бог не хотя беззаконие Ти си, не приселиться к Тебе лукавное, ниже прибудуть беззаконницы пред очима Твоима, возненавидели все вся делающая беззаконие, погубившийся глаголющий лжу, мужа кровей, стиво внушается Господь, аже множеством милости Твоей вниду в дом Твой, поклонюся ко храму святому Твоему, страсти Твоем, Господи, настави меня правдою Твоей, в враг моих ради и справи пред Тобою путь мой, яко низ волосних их истины, сердце их суетно, гроб отверст к квартаньи, языки своими лщах осуди им, Боже, да отпадут от мыслей своих, по множеству нечестия их, изрени я, яко пригорчиши Тя, Господи, и да возвеселятся все уповающие на Тя, во век возрадуются, и вселишися в них, и похвалиться о Тобі, і любящи ім'я Твоє, яко Ти благословивши праведника, Господи, яко оружием благоволення вінчал єси нас. Господи, прибіжище велице нам род і род, приже даже горам не бити і создатися землі вселенні, і от віка до віка Ти єси, не отвратили чоловіка у смиренні рек єси, обратитися синові чоловічості, як у 1000 лет, пред очима Твоїми, Господи, як у день вчорашній, і же мимо іде, і стража ночная, уничижені їх лета будуть, утро, яко трава мимо іде, утро процвітет, і прийде на вечір отпадет, божествует і схнет, еже іще зохом гнівом Твоїм ярості Твоєї смутихомся, положилися беззаконія,
душа наша пред Тобою, вік наш просвящення лиця Твоєго, яко всі дні наші оскудіша, і гнівом Твоїм іще зохом, літа наша, яко пучина поучахуся, дні літ наших, ниже 70 літ, а ще же в силах 80 літ, і множе їх труд, і болезнь, яко прийде кротость на них, і накажемся, хто віздержав гніва Твоєго, і от страха Твоєго ярость Твою іщести, десницю Твою тако скажи мені, і окованне серцем мудрості, обратися, Господи, доколе, і умолен буде на раби Твоя, і сполнихомся за утро милості Твоя, Господи, і возрадувахомся, і возвеселихомся, по все дні наші возвеселихомся, за дні вся няже смирил єси, лета вняже видіхом злая, і презри на раби Твоя, і на діла Твоя, і наставися на їх, і буде світлость Господа Бога нашого на нас, і діла рук наших, і справи на нас, і діла рук наших, і справи. Милость і суд Господи Тобі, Господи, пою розумію, путі непорочні, когда прийдеш і ко мені, прихождав не злобію серця моєго посреди дому моєго, не предлагав перед очима моїми вещь законопреступною, переще преступлення возненавидів, не притнав мені серце строптиво, уклоняючися от мене лукаво, не познав, оклеветаючого та іскренню свого силу ізгоняв, гордим оком і несвятим серцем, з ним не ядя, очі мої невірної землі посаждати я со мною, ходя по путі непорочному, сей мил служаше, не живяше посереді дому моєго, творяй гординю, глаголя неправедна, не справляше пред очима моїми, в утрі збивався грішної землі, і же потребити от град Господня вся ділаючи беззаконія. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і о віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, запечатану гробу, животу дроби висіялася, Христе Божий, і дверем заключеним, учеником присталася, всіх воскресення, Дух правий тім'я обновляє нам, по великій Твоїй милості, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Что тя наречемо благодатное небо, яко висіялося, сонце правди рай, яко прозяблаєси, цвіт нетління діву, яко прибулаєси, нетлінна, чистою матері, яко імілися на святих Твоїх об'ятіях, Сина всіх Бога. Того молись спастися душам нашим, стопи моє направи по словесі Твоєму, і да не обладает мною всякое беззаконие, избавлення от клеветы человеческой, сохраню заповеди Твоя. Лице Твоє просвіти на раба Твоє, научи меня оправданием Твоим, да исполнится уста моя. Хвалення Твоєго, Господи, якода воспою славу Твою весь день, великолепие Твоє. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше. Святий, посвятий, зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, і же єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даш нам днесь, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас в свої скушення, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. В любопытную десницю і жизноподательне Твоє ребра Фома іспита, Христе Боже, со заключенним бо дверем, яко вшелеси з прочими апостолами, впіяши Тобі, Господі сей Бог мой. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй. І же на всякое время і на всякий час на небесі і на землі поклоняємо і славимо і Христе Боже, долутерпеливим, многомилостивим, многоблагоутробний, і же праведний, любляй грішний, милує, і же вся зови ко спасенню, обіщання ради будущих благ, сам Господи, прийми і наші в часі і молитви, і справи живот наш заповідям Твоїм, душі наші освяти, тілеса очисти, помишлення і справи, мысли очисти, і збави нас від всякої скорби, зло, болезні, і огради нас святими Твоїми ангели, да ополченням їх соблюдаємо, наставляємо достойним соєдиненні і віри в разум неприступної Твоєї слави, яко благословені си во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Чеснішою Херувим і славнішою, без сравнення Серафим, без ісління, Богословородшою, сущою, Богородицю Тя величаєм, іменем Господнім, високопреосвященніший, Владико, благослови. Боже, ущедренный и благословенный, просвети лице Твое на ней, помилуй не. Амінь. Христе, святи истины, просвещай, освящай всякого человека, грядущего в мир, да знаменуется на нас свет лица Твоего, да мне узрим свет неприступный, и исправи стопы наших делания заповедей Твоих, молитвам пречистой Твоей Матери, все Твои святые. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший, Владико, благослови. Воскресил из мертвых Христос, истинный Бог, нашим молитвам пречистой Своей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуйте, спасет нас, яко благ и человеколюбец. Амінь. А ще й во гроб знищили себе смертне, наду розрушили єси силу, і воскрес єси, яко побідитель Христе Боже, же нам мироносицям віщави, радуйтеся, і Твоїм апостолам мир даруй, падшим подаяй воскресенье. Христос воскрес!
Славі возлюби